На Дніпропетровщині зі снігового полону врятували близько 200 людей. Здебільшого це водії та пасажири, які застрягли на трасах. На в'їзді у місто перебуває наш журналіст Поліна Вегера. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Валерій. Ми знаходимося на Запорізькому шосе. Щодо обмежень у стану проїзду немає на всій території області. Ну, а за минулу добу в зв'язку з погіршенням погоди підрозділи рятувальників дійсно виїжджали на виклики 37 разів. Із снігових заметів вилучили 147 автомобілів, з них 116 вантажних, 3 карети швидкої допомоги, 4 автобуси та 24 легкових автомобіля. Всього врятували 189 чоловік. Як звітують облавтодорі, вони працюють цілодобово. За минулу добу на автодорогах області працювало 148 одиниць техніки, розчищали такі траси, як Знам'янка-Луганське-Зварине та Дніпро-Сорічанка-Кобиляки-Решетилівка. Ну, а за даними гідрометцентру, наразі сніг йде у Солонянському та Дніпропетровському районах. Нарешті території області опади вже закінчились.